Якщо я працюю на препаратах для ламінування вій, ось таких італійських препаратах від Окіс, в приміщенні, де є досить прохолодна температура, будуть працювати повільніше. В мене в приміщенні досить прохолодно, тому, відповідно, ці препарати також в мене працюють повільніше. Але якщо в мене клієнтка з дуже тонкими волосками, з дуже тонкими війками або бровами, я буду використовувати препарати, які працюватимуть на віях довше. Але якщо в мене клієнти, яких є дуже багато, і ці клієнти мають товсту волосину, це східні дівчата, з чорними бровами, чорними віями, вони дуже часто люблять робити ламінування брів і ламінування вій, то тоді мені недостатньо використовувати препарати, які довго працюють. І тоді мені дуже подобається працювати саме на нових препаратах від Окіс Брау. В чому різниця? Ці препарати мають досить високий pH, тому треба, користуючись даними препаратами, обов'язково ставити таймер і засікати час. Якщо я користуюся даними препаратами на жорсткі вії, я собі таймер відліку одразу після нанесення препаратів відмічаю 4 хвилини. Але будьте уважні, якщо війка досить тонка, то препарат даний може працювати від 1,5-2 хвилин часу. Тому таймер у вас обов'язково повинен бути на поготові. І одразу перевіряйте війку на готовність. Зараз вже дуже багато хто з майстрів почали користуватися клеєм без клею. Він в мене вже в роботі десь півроку. Я скажу, що мені дуже подобається ним користуватися. Він дає досить красиві інстаграмні роботи. Дуже чиста викладка, я можу в процесі передумати, змінити валик, я можу відклеїти вії, переклеїти їх заново, і мені не потрібно вимивати цю війку, але це відбувається набагато швидше. В цьому великий плюс. Якщо я роблю, до прикладу, довготривалу укладку брів, і в моєї клієнтки дуже чутлива шкіра, в такому випадку я також можу використати клей без клею і нанести попередньо на шкіру. Таким чином препарат буде діяти на волосину, але безпосередньо на шкіру вплив буде менший. Також, якщо ми користуємося клеєм без клею, час експозиції ми подовжуємо. До прикладу, якщо ми користуємося звичайним клеєм, час витримки препарату буде коротшим. Якщо ми користуємося клеєм без клею, цей час ми додаємо 1-2 хвилини. Але в будь-якому разі ми повинні обов'язково перевірити війку на готовність. Якщо говорити про нові препарати від Окіс, pH баланс, ви бачите, досить високий першого препарату, тому на тонких, слабких, пересушених, перекручених віях, які ви хочете, можливо, переробити, ви його краще не застосовуєте. Для таких випадків краще використовувати італійську систему для ламінування вій. Другий pH баланс, ми бачимо 2,5-3,5% pH баланс. І третій препарат ми використовуємо алоє концентрат. Це ось такий засіб. І, до речі, він підходить після будь-яких препаратів. До прикладу, раніше ми третій препарат обов'язково купували від кожного виробника, який би ми не змінили препарат. Зараз ми можемо третій препарат використовувати ось такий один, і він дуже круто справляється і зволожує, закриваючи процедуру ламінування вій або брів. Тобто, коли ми купуємо ось такі сашетки, тоді третім препаратом у нас виступає алоє концентрат. І ви його можете використовувати як із даними саше, так і з будь-якими іншими, які у вас є в роботі, або після фарбування фарбою. Так, у нас ще є різні типи росту вій. І обов'язково перед тим, як ми розпочинаємо процедуру із клієнтом, я дивлюся прямо на клієнта і дивлюся, як ростуть в дівчинки вії. Чи вони ростуть прямо, чи вони ростуть донизу, або мають натуральний вигин. Вже в залежності від цього я буду собі обирати, який валик я буду використовувати в даному випадку.
Дуже часто є таке, коли в клієнтки по центру віки мають натуральний вигін, і на зовнішньому куті вони дивляться вниз. І в такому випадку у нас є для цього різні схеми для нанесення препарату, для того, щоб зовнішній кут більше припідняти. До речі, зараз у нас модель буде, в якої зовнішній кут росте вниз, а по центру у нас віки мають натуральний вигін. І в залежності від того, як у нас іде посадка очей, ми по-різному робимо викладку самих вій на валик. Тут ми можемо використовувати зазвичай в 90% це кут 90 градусів, це перша картинка. І з моєю дівчинкою Настею ми здебільшого користуємось таким варіантом. Але якщо очі дуже близько посаджені, я використовую схему лисичка. І навпаки, якщо очі в нас дуже далеко розміщені та широко посаджені очі, то я навпаки намагаюся їх звузити і тоді використовую схему сонця. І ще стосовно схеми нанесення препарату. Я зазвичай люблю вибирати валики таким чином, щоб наносити препарат вище пікової точки. Тобто завжди за точку вигину валика я наношу препарат, щоб створити потрібний мені завиток.